В наступному творі партію фортепіано виконуватиме студент Національної музичної академії України імені Петра Чайковського в класі професора Валерія Козлова, а для більшості добре, той, що добре запам'ятався нам як чудовий піаніст та концертмейстер, будучи ще студентом Ужгородського музичного коледжу імені Дезидерія Задора, викладача Мар'яни Сокач, лауреат міжнародних конкурсів Дмитро Шевченко. Зараз прозвучить чакона з партії ре мінор для скрипки соло в перекладі Феліса Мендельсона та Роберта Шумана. Виконують Ольга Чундак та Дмитро Шевченко.